Держава надає учасникам бойових дій право на безкоштовне лікування та отримання медикаментів, путівки в санаторій, 75% знижки на комунальні послуги, безкоштовний проїзд усіма видами міського транспорту та один раз на 2 роки міжміським. Воїнам, які стали інвалідами, держава гарантує безкоштовні комунальні послуги, капітальний ремонт житла. У разі потреби надається автомобіль, житло та грошова компенсація. Бійцям, які у бойових діях втратили працездатність, виплачується компенсація у розмірі від 180 до 300 тисяч гривень. Родинам загиблим держава зобов'язана виплатити 609 тисяч гривень. Станом на 8 грудня статус учасника бойових дій в антитерористичній операції отримали 3812 бійців. Ще розглядають 1129 справ.